Росія ветувала проект резолюції США щодо розслідування використання хімічної зброї у Сирії. Нагадаю, напередодні Радбез ООН вдруге зібрався на екстрене засідання через хіматаку на місто Дума, через яку загинуло ще не менше 70 мирних жителів. Російський варіант резолюції також був відхилений. Він передбачав можливість для РФ затверджувати слідчих у цій справі. Постійний представник США при ООН Нікі Гейлі назвала російську пропозицію захистом режиму Асада.